Меморіальну дошку загиблому на зоні АТО бійцю 2-го батальйону 51-ї механізованої бригади артилерійського самохідного дивізіону командирові мінометного відділення Романові Іляшенку встановили на фасаді Чортківської загальноосвітньої школи-інтернату. Там він навчався. Захід приурочили до дня народження юнака. 8 березня Романові виповнилося би лише 24. Докладніше Лариса Миргородська. У Чортківській загальноосвітній школі-інтернаті 1-3 ступенів Роман Іляшенко навчався з 1998 по 2008. Понад 7 років займався фріфайтом у клубі «Характерник». Був чинним володарем Кубку України, віце-чемпіоном України, неодноразовим чемпіоном області, переможцем багатьох турнірів, тренером. На меморіальній дошці його зобразили у цивільному, життєрадісним і щасливим. Таким він назавжди залишився в серцях усіх, хто його знав. Він не був показним патріотом, він не носив вишиванок, він не клявся в любові до батьківщини до того, тому що період життя його можна поділити на два таких періоди – до війни і після війни. Він про це ніколи не говорив, але коли покликали, він пішов. Це був самий найкращий однокласник. Він був завжди життєрадісний, завжди усміхнений. Він був просто добрий, дуже сильно добрий. Дуже жалко, що його з нами немає. Просто дуже важко. 11 квітня 2014-го Романа Іляшенка мобілізували. Після підготовки на Рівненському полігоні його направили під Донецьк, згодом у Луганськ. Роман брав участь у звільненні Лисичанська, Сєвєродонецька. Наприкінці липня прийшов у відпустку. Ця зустріч з рідними і близькими була останньою. 29 серпня під Іловайськом Романа Іляшенка підкосила ворожа куля. Я пам'ятаю останню розмову дуже чітко. Я як мама, звичайно, що дуже переживала, вмовляла його бути обережним, а можливо притриматися вдома, а останні його слова були: «Мамо, якщо не я, то хто? І я мушу, я повинен». Я не знаю, чому він так, розумієте, він взяв на себе відповідальність, такий занадто молодий хлопчина. Директор Чортківської загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів Олександр Ковальчук зазначає, Роман Іляшенко показав приклад жертовної любові до рідної країни. Я думаю, діти будуть старатися краще вчитися, бути патріотами України, будуть будувати нову, незалежну, правову, європейську Україну. Я хочу ще раз подякувати батькам за їхнього сина. На мітингу реквіємі звучали молитви, які нині так потрібні душі героя, і які – єдина розрада його рідним, коханій дівчині Вікторії. Звучали журливі поезії, пісні, пролунав військовий салют на знак глибокої шани і пам'яті.